Котик у меня В любую пещеру, когда заходишь, ты с ней выберешься. І не заблудишся. Треба просто йти, значить, правило лівої руки, значить, весь час стінка повинна бути з лівого боку. І ти йдеш. І весь час тільки наліво поворачуєш.
сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.